Поговоримо про колір. Річ у тому, що колір є важливим аспектом промислового дизайну, оскільки він відіграє вирішальну роль у визначенні естетики, зручності використання та товарному вигляду продукту. Ось кілька причин, чому колір такий важливий у промисловому дизайні. Наприклад, це естетика, функціональність, брендинг та споживчі вподобання. Отже, якщо говорити про естетику, колір є головним компонентом загального зовнішнього вигляду продукту і може значною мірою вплинути на його красу, привабливість і емоційний вплив. Кольори можуть викликати різні настрої, почуття та асоціації. Їх можна використовувати для передачі ідентичності, цінності та індивідуальності бренду. Вибір правильних кольорів може допомогти продукту виділитись з-поміж конкурентів, підвищити його цінність і підвищити його бажаність серед споживачів. Колір також може впливати на функціональність і зручність використання продукту. Ну, наприклад, використання контрастних кольорів може допомогти користувачам розрізнити різні частини продукту та полегшити його використання. Кольорове кодування можна використовувати, щоб допомогти користувачів ідентифікувати різні функції або особистості продукту, наприклад, кнопки, елементи керування чи індикатор. Кольори також можна використовувати для позначення безпеки, попередження чи обережності, а також можуть допомогти запобігати нещасливим випадкам або помилкам. А колір також є потужний інструмент брендингу, оскільки він може допомогти відрізнити продукти від його конкурентів і створити сильну візуальну ідентичність. Кольори можуть бути пов'язані з певними брендами, галузями чи культурними значеннями, та використовують для передачі різних повідомлень або цінностей. Послідовне використання кольору в дизайні продукту, упаковці та маркетингових матеріалах може допомогти підсилити ідентичність бренду, підвищити його впізнаваємість, збільшити частку ринку. Ну і колір також впливає на споживчі вподобання та рішення про покупку. Дослідження показали, що люди віддають перевагу певним кольорам над іншими, і що кольори можуть впливати на їх настрій, поведінку та купівельні звички. Розуміння кольорових уподобань споживачів може допомогти дизайнерам створювати продукти, які будуть більш привабливими, для цільових аудиторій. Отже, підсумковуючи, колір у нас є важливим аспектом промислового дизайну, який може мати значний вплив на естетику продукту, функціональність, брендинг і споживчу привабливість продукту. Дизайнери, які розуміють важливість кольору та його потенційний вплив, можуть створювати більш успішні та ефектні продукти, які відповідають потребам і очікуванням цільової аудиторії. Ну, а ми з вами повертаємось до нашої лабораторної, в якої ми будемо з вами досліджувати хмарний сервіс Adobe Color. Ну, по-перше, це веб-сервіс, який дозволяє користувачам створювати кольорові палітри та обмінюватися ними. Спочатку, колись він називався Adobe Color, був запущений у 2006 році, але потім був у 2015 перейменовано до Adobe Color. Сервіс дозволяє користувачам створювати користувальницькі палітри, вибираючи кольори з кольорного кола або імпортуючи зображення для вилучення кольорів. Користувачі також можуть переглядати та шукати палітри, створені іншими користувачами, зберігати їх у власному обліковому запису для використання в майбутньому. Adobe Color інтегровано з іншими додатками Adobe Creative Cloud, такими як Photoshop, Illustrator, InDesign та таке інше, що дозволяє користувачам легко застосувати власні кольорні палітри для своїх дизайнерських проєктів. Крім того, користувачі можуть експортувати свої кольорні палітри в різні формати файлів, включаючи ACA, Adobe Swatch Exchange, яке можна імпортувати в інші дизайнерські програми. Цей сервіс широко використовується дизайнерами, художниками та іншими творчими професіоналами для створення кольорних схем для своїх проєктів. Він також використовується особами, які не є професіоналами в дизайні, але зацікавлені в дослідженні та вивченні теорії кольору та кольорових палітр. Загалом Adobe Color корисним інструментом для тих, хто хоче створювати та досліджувати кольорні палітри для своїх творчих проєктів.
Ось деякі з функцій, особливостей Adobe Color. Ну, по-перше, ми можемо створювати палітри кольорів, обираючи кольори з кольорних кол або імпортуючи зображення та витягуючи з них. Досліджувати ці кольори, переглядати та шукати кольорні палітри, які створені іншими користувачами, і зберігати їх у власному обліковому записі. Ми з вами можемо користуватися правилами гармонії кольорів. Якщо дивитись на інтерфейс, ось вони усі перелічені. Color Harmony Rules, тобто якщо перекладати дослівно, це правила гармоніки чи гармонії кольорів. І тут ми бачимо комплементарний, тріадний, аналогічний, монохромний, та таке інше, яке може допомогти користувачам створити візуальні прийоми та добре збалансовані кольорні схеми. Ми можемо налаштовувати кольори, регулюючи відтінки, насиченість, яскравість обраних кольорів, і застосовувати фільтри, щоб змінити загальний настрій палітри кольорів. А інтеграція з Creative Cloud дозволяє легко застосовувати ці кольорові палітри для дизайн-проєктів, експорт і спільний доступ у різні форми файлів, до різних дизайнерських пакетів та можливості поділитись з іншими через соціальні мережі або електронну почту, теж дуже приємна і важлива перевага. Також ми можемо використовувати цей сервіс для натхнення та навчання, тому що є керована спільнотою галерея палітр, яка дозволяє користувачам відкрити, досліджувати нові кольорні комбінації. То також є ресурси та навчальні посібники з теорії кольорів, кольорових палітр, щоб користувачі могли вивчати та вдосконалювати свої навички. Ну, тобто, Adobe Color надає користувачам повний набор інструментів і функцій для створення, дослідження та застосування кольорних палітр у своїх проєктах. Дійсно цінний ресурс для дизайнерів, художників та інших творчих професіоналів. Якщо оглядати інтерфейс, що ми тут з вами побачимо? Ми побачимо, що зверху є вкладинки на перемикання за різними типами праць. У Color Wheel кольорового колеса існує перелік наших правил кольорових гармоній, серед котрих ми з вами можемо ось обирати ці гармонії, і ви побачите, що завдяки їм можливо обирати різноманітні варіації елементів та їми власноруч керувати. Знизу у нас є перемикачі кольорових схем, з якими ви знайомі, мабуть, Red, Green, Blue, Hue, Saturation, Brightness і LAB, кольорова схема освітлення. Також у нас тільки що десь. Отже, ми, розглядаючи інтерфейс, бачимо, як їм користуватись. Знизу існує можливість не тільки перемикатись, а в рядку стану на кольорові схеми, а також обирати різні мови. Ну, на жаль, української мови поки що тут немає. Тому я буду використовувати цей сервіс на англійській мові. Використання, навіщо ми можемо використовувати гармонії ось ці? Річ у тому, що добре збалансована і гармонійна кольорна гама може створити відчуття спокою, умиротворення або хвилювання, залежно від використаних кольорів і способу їх поєднань. У дизайні кольорна гармонія використовується для створення ефективного брендингу, маркетингових матеріалів і дизайну продукту. У мистецтві кольорну гармонію можна використовувати для створення відчуття рівноваги та гармонії в картині чи іншому візуальному творі мистецтва. У дизайні інтер'єру кольорну гармонію можна використовувати для створення згуртованої та приємної атмосфери в просторі. Загалом використання кольорної гармонії важливим аспектом мистецтва та дизайну. Розуміння різних правил гармонії кольорів і способів їх використання може допомогти дизайнерам і художникам створювати композиції, які є візуально привабливими, збалансованими,
та ефективними. Adobe Color надає декілька правил, і ми спробуємо розглянути більш детально. Так, наприклад, у нас з вами є додаткові кольори. Зараз я трохи тут, щоб не заплутатись перекладанням. Додаткові кольори, це у нас буде Complementary Colors. Отже, додаткові кольори – це кольори, які розташовані один проти одного на кольорному колі. Ну, наприклад, там якийсь червоний та якийсь там зелений. Або синій і оранжевий. Ось таким чином це виглядає у нас тут. І ми можемо цим керувати. Або жовтий-фіолетовий. Ну, додаткові кольори створюють сильні контрасти, можуть використовувати для створення сміливих і динамічних композицій. Щоб застосовувати любе правило, ми можемо просто обрати це правило у лівої частки. Ну, тобто, якщо ви бажаєте створити, щоб ваш об'єкт гарно виглядав на фоні іншого кольору, ми з вами будемо обирати саме пряму і протилежні друг другу кольори. Є так звані аналогічні кольори, які розташовані поруч один з одним на кольоровому кольорі. Ну, наприклад, ось у нас тут жовтий, помаранчевий, червоний або синій, зелений або жовтий. Аналогічні кольори створюють відчуття єдності та можуть використовувати для створення гармонійних і заспокоєних композицій. Щоб застосовувати, ну тут ж перемикаємось, тріадичні кольори у формі тріпода або так званої тріади ми можемо використовувати. Вони рівномірно розподілені на кольорному колі. Традиційно вони теж створюють збалансовану та динамічну композицію. Монохроматик, монохромні кольори – це відтінки. Відтінки та тони одного кольору. Вони створюють вишуканий вигляд і можуть бути використані для створення відчуття глибини та простору. Складні кольори, ну або кольори, які мають назву Compound. Це дві додаткові пари кольорів, які розташовані поруч одне з одним на кольорному колі. Наприклад, там якісь сині-зелені, червоно-фіолетовий або жовто-помаранчевий. Комбіновані кольори створюють сміливу та динамічну композицію. Shade Colors – кольори відтінків. Це 5 відтінків одного того ж кольору, від світлого до темного. І кольори відтінків можна використовувати для створення тонкого та витонченого образу. Оцім цих правил гармонії Adobe Colors також дозволяє користувачам створювати спеціальні правила гармонії, регулюючи кольори на кольорному колі та налаштовуючи ползунки кольорів. Це забезпечує більшу гнучкість і креативність у створенні індивідуальних кольорних палітр, які візуально привабливим та добре збалансованим. Отже, ми бачимо, що можливо перемикатись до різних кольорових схем, можливо обирати в 16-річному вигляді код для потреб веб-дизайну. Ви можете додавати до бібліотеки та створювати власні бібліотеки. Ці бібліотеки будуть доступні у всіх додатках Adobe під час праці. Рухаємось далі. Якщо ви подивитесь вгору, ви побачите, що у нас є функція, яка має назву Extract або «Звлегти тему».
Вона дозволяє користувачам створювати кольорні палітри із зображення. Це функція особливо корисна для дизайнерів, які хочуть створити палітру кольорів, яка відповідає кольорам на певному зображенні. Наприклад, фото чи твори мистецтва. Для того, щоб користуватись, ми можемо завантажити зображення з комп'ютера або ввести URL-адресу зображення, яку бажаємо використати. Після цього, ну, наприклад, ми з вами використаємо ось таке зображення нашого університету. Відбувається процес аналізу зображень та відтворюється палітра кольорів на основі домінуючих кольорів зображення. Користувачі можуть реалізувати палітру кольорів за допомогою кольорового кола або повзунків кольорів. Ну, можемо ось тут обрати більш вдалий з нашої точки зору кольори. Функція Extract-M може бути корисною в різних контекстах дизайну, наприклад, створення кольорної схеми для вебсайту, розробка маркетингових матеріалів або матеріалів для брендингу, або створення художнього твору, натхненого певним зображенням. Використовуючи кольори з зображення, дизайнери можуть створити цілісний гармонійний дизайн, який є візуально привабливим і передає бажане повідомлення чи емоції. Ну, взагалі, ця функція – потужний інструмент для дизайнера, який дозволяє створити кольорну палітру натхненному зображенню реального світу, добре збалансовану та візуально привабливу. Ну, опять-таки, ми можемо зберегти цю палітру у бібліотеку. А ліворуч існує перемикач настрою – кольорове, світле, темне, глибинне та стандартне, без усіх цих елементів. Наступна вкладинка дозволяє знайти градієнт з зображення, який відповідає кольорам на цьому зображенні. Ну, те ж саме, що ми бачили під час екстракт теми, ми отримуємо та можемо регулювати градієнт, використовуючи ці повзунки. Можна обрати різні типи градієнту. Перемикач у нас існує кількість елементів на градієнту, кількість степсів. Що ми тут можемо зробити ще? Ну, майже створити, занотатувати отриманий градієнт. Не більше і не менше. Ну, теж можна використовувати для фону веб-сайту або створення графіки для маркетингу чи брендової кампанії. Ми можемо створити градієнт, який буде візуально привабливим і відповідатиме загальній кольорної схемі дизайну. Рухаємось далі. Наступна функція, наступна вкладинка, так звана Accessibility Tools. В Adobe Color існує інструментарій спецможливості, які можуть допомогти дизайнерам забезпечити доступність їхніх кольорних палітр для людей з вадами зору або дальтонізмом. Ці інструменти особливо корисні для дизайнерів, які створюють дизайнер для вебсайтів, мобільних додатків або інших цифрових інтерфейсів. Отже, інструменти спецможливості включають наступне. Симуляція дальтонізму – функція, яка дозволяє дизайнерам імітувати, як виглядала б їхня палітра для людини з різними типами дальтонії, такі як протанопія, дейтеранопія або тританопія. Це може допомогти дизайнерам переконати, що їхні проєкти доступні людям з вадами кольорового зору. Також ми можемо цей функціонал використовувати для перевірки контрасту між двома кольорами та визначити, чи відповідає контраст стандартам доступності. Коефіцієнт контрастності відображається як число, якщо коефіцієнт занадто низький, інструмент запропонує альтернативні кольори, які відповідають стандартам.
Тобто, якщо ми бажаємо отримати, ну, наприклад, ну, у нас є стандарти або рекомендації VCIG, яка надає дизайнеру інформацію про то, чи доступність за цим стандартом веб-змісту і про те, як переконатися, що ваші проєкти відповідають цим стандартам доступності. Ну, тобто, ось є два стандарти. Цей стандарт сфейлено, ну, тобто, не відповідає цьому стандарту. А для цього стандарту два з цих параметрів було, ну, скажімо так, прораховано, що процес відповідає дійсності. Пас відповідає дійсності, фейл не відповідає. Графічні компоненти окремого кольору на тлі іншого кольору. Великий текст на тлі і стандартний текст на тлі. Тобто для великого тексту це може відповідати, а якщо буде використовувати звичайний блочний текст, багатосторінковий або інший, ось такі кольори обирати не потрібно, тому що вони не є дуже контрастними. Як ми ще можемо це використовувати? Ну, ось тут suggestions, тобто пропозиції, які надає нам з вами сама програма. Та таке інше. Аспект ratio, співвідношення контрасту. А ось контраст ratio приблизно, тут можна в довідку побачити. Обирати кольори для тла та кольори для базового інструмента, з яким ми працюємо, можливо, за допомогою цих двох елементів, або ми можемо використовувати кольорове коло со контрастності. Як ми можемо його використовувати? Ну, наприклад, натиснути checks for accessibility, тобто перевірити. І ми перемикнемося знов до accessibility tool і побачимо, що ось кольорове коло, ось наші кольори, ось наше захворювання, які я не можу промовити, тому що немає базової медичної освіти. Кольорове колесо контрастності дозволяє дизайнерам вибрати базовий кольор, а потім побачити, які кольори забезпечують достатній контраст, щоб відповідати або стандартам доступності, або обираючи певні типи захворювань. Ну, бачимо різні типи з різними рівнями контрасту. Отже, ми з вами передивилися, як користуватись цими вкладинками цього сервісу. Рухаємось далі. У нас є вкладинка дослідження Explore, яка дозволяє користувачам переглядати різноманітні кольорові палітри, створені іншими користувачами. І ця функція може бути корисною для дизайнерів, які шукають натхнення або бажають побачити, як інші дизайнери використовують кольор у своїй роботі. На цій сторінці буде показано різноманітні кольорові палітри. В лівій частині ми можемо це прокручувати. Та ми можемо обирати ось тут варіанти того, як це буде виглядати. Або стоковий фото, або кольорові палітри, або креативні праці. Тобто поруч з кольоровою палітрою ви побачите зображення, з якого ця кольорова палітра була додана. А ось таким чином можливо цим усім користуватись. Ну, є допомога, яка дозволяє нам з вами більш детально ознайомитись з цим інструментарієм. Рухаємось далі. Наступне. Ну, а вже ж можливо додавати кольорні палітри до власних бібліотек. Вкладка трендів, яка
дозволяє досліджувати поточні кольорні тенденції у дизайні. Ця функція може бути корисною для дизайнерів, які хочуть бути в курсі останніх кольорних тенденцій, включати їх у власні дизайнерські проєкти. Користувачі також можуть зберігати ці популярні палітри та використовувати в власних дизайн-проєктах. Вкладка «Тенденції» або «Тренди» може бути використана для дизайнерів, які хочуть бути в курсі останніх кольорних тенденцій у дизайні. Переглядаючи палітри, дизайнери можуть отримати уявлення про кольори, які зараз популярні, про те, як вони використовуються в різних контекстах дизайну. Це може допомогти їм залишатись в курсі їх власних дизайнерських робот і гарантувати, що їхні проекти будуть візуально привабливими та актуальними для цільової аудиторії. Загалом, вкладка трендів є цінним ресурсом для дизайнерів і може допомогти їм включити поточні кольорні тенденції їх власної дизайнерської роботи та переконатись, що їх проєкти будуть візуально привабливими та актуальними. Отже, наприкінці ми з вами можемо подивитись вкладинку «Бібліотека», що містить перелік наших бібліотек. В правому верхньому куті у нас існує можливість звернутись до системи, побачити панельки навчання, перемикати теми з світлої на темною та пограти в кольорову гру. Ну, ця кольорова гра, наприклад, дозволить вам подивитись, як ви відрізняєте кольори і які у вас, яка у вас пам'ять. Наприклад, ми з вами побачили червоний колір, обрали цей червоний колір. У наступному кругу ми червоний колір бачимо з якимось іншим кольором. І таким чином, рухаючись далі, далі і далі, ми з вами повторюємо ці кольори. Пам'ять наша запам'ятовує більшу кількість кольорів. І таким чином, ось бачите, я не влучив, не вгадав. Ви можете переглядати та розрізняти кольори та таке інше. Отже, метою нашої лабораторної роботи є проаналізувати зображення, створити для них кольорову схему відповідно до бренду вашого зображення або зображення, що має бути зроблено у брендових кольорах. Та також, використовуючи Accessibility Tool, нам необхідно обрати тло та колір для тексту. Контрастний, що буде відповідати за трьома критеріями, щоб повністю вдовільняти потреби усіх користувачів, для того, щоб ми мали змогу переглядати усі елементи. Ну, а на сьогодні я вам дякую за увагу, нехай вам щастить, на все добре! Thank you.